Смертельне ДТП на трасі Київ-Одеса. Водій фури врізався в маршрутку. Її рознесло вщент. На місці загинуло двоє пасажирів, 9 постраждали, серед них і неповнолітній. Їх ушпиталили. Сталося це пізно ввечері поблизу села Холодна Балка, коли автобус зупинився, щоб висадити пасажирів. Його розтрощила вантажівка. Водія затримано, тепер йому загрожує до 10 років за ґратами. І ще одна аварія на трасі Київ-Одеса, вже поблизу села Бринівка. Там загинув пішохід, 58-річний житель Роздільнянської міської громади. Чоловік перебігав дорогу в невстановленому та неосвітленому місці. За даними правоохоронців, на нього наїхав Hyundai. Чоловік загинув на місці через отримані травми. 34-річного водія перевірили на вміст алкоголю в крові. Результат тесту показав, що він був тверезий. Наразі справу розслідують, призначено низку експертиз. 11344 нових ковід-інфікованих виявили в Україні за минулу добу. З-поміж них понад 1100 осіб – це діти. Ми – другі за кількістю заражених після Харківщини серед областей. Вже п'яту добу на Одещині фіксують понад 1000 нових хворих. Ушпиталено майже 4000 пацієнтів. Померли від ускладнень 162. Після нас за кількістю хворих на коронавірус йде Дніпропетровщина, а також Запорізька та Донецька області. А от у Міністерстві охорони здоров'я України пояснюють, чому медиків немає в списку на обов'язкову вакцинацію. Якщо імунізуватимуть примусово, то нещепленого лікаря мають усунути від роботи, а це може вартувати життя пацієнта. Про це заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Він також зазначив, що медиків щеплюють набагато більше, ніж у будь-якій іншій галузі. Має приносити прибуток, проте навпаки працює в збиток. Ось такий нонсенс стався в Біляївському районі. Йдеться про комунальну аптеку, що на балансі Одеської районної ради. Чому склалася така ситуація, на місці з'ясовувала Марія Плачкова. Муніципальна аптека поліклінічного відділення Біляївської районної центральної лікарні, де щодня проходить більше сотні людей, здавалось би, повинна процвітати. Але ні, ситуація зовсім інакша. Вона на межі банкрутства. Все розпочалось з того, що навесні 2021 року Одеська районна рада бере на баланс КП лікарняна аптека Біляївського району. Заборгованістю 2,2 мільйони гривень. Недостача сформувалась за невиплату заробітної плати працівникам та грошей за препарати фармпостачальникам. Нам із 2 мільйонів було виділено 750 тисяч. Ми частично розрахувалися з поставщиками. У нас була кредиторська заборгованість 1 200 000. На момент, когда нам уже Одесский районный совет выделил деньги, тоже 2 миллиона, 1 011 000 пошел на зарплату, а почти, ну тоже 1 980 000 пошло на погашение кредиторской задолженности. Але грошей на закупівлю нових медикаментів виділено не було. Когда мы принимали эту программу, руководство районного совета нам говорило и обещало, что есть некий подписанный меморандум между поставщиками фармпрепаратов и районным советом, что как только мы рассчитаемся с предыдущими долгами, нам выделят препараты для того, чтобы аптека могла заработать. Но этого не произошло. По какой причине? Нам неізвісно. На той момент посаду директора обіймала 31-річна Ангеліна Баринова, яка, виплативши всі заборгованості, місяць по тому подала заяву на звільнення. Але керівництво Одеського району цю заяву не прийняло. Скільки я писала в Одеський районний совет, що у нас нету директора. Віталій Дмитрович Барвіненко говорить, що у вас є. Спочатку він сказав, що він розпорядження підписав, що вона звільнена. Потом оказалось, что она, оказывается, не уволена, она еще числится на работе, а она, получается, что она считает, что она уволенная, но распоряджения нету. В аптечном пункте ситуация еще гірше. Майже всі полиці пусті. А ті ліки, які є, все, що залишилось. Працівники скаржаться, але вдіяти нічого не можуть. У нас практически ничего нету. Больному спускаются с этажа, дайте памперс взрослый, дайте пару пеленок, нету ничего. Что отвечать, не знаю. Дайте 100-граммовый физраствор, его нету, дайте систему, нету, дайте спирт, нету, ну ничего нету. Даже тех простых бахиловых масок, которые должны быть в наличии, ничего нету. Ні бинтів, ні перчаток. Не дивлячись на те, що на полицях порожньо, люди ходять на роботу і звільнитись не можуть. Тож сума заборгованості збільшується з кожним днем. Аналогічні обставини і в інших аптеках та пунктах в Біляївському районі.
що належать до комунального підприємства і перебувають на балансі районної ради. Зарплати у нас нету, медикаментів нету. Уволиться я теж не можу. Я дуже хотіла уволитися, але так попросили мене, що якщо вдруг нам все-таки виділить районний совет гроші, я як би залишилась, але дуже жалію зараз об этом. Окрім того, за 4 місяці, що КП «Лікарняна аптека» працює без директора, утворилась вже нова заборгованість. Як зазначив депутат Одеської районної ради, можливо, навіть припинення діяльності установи. Нам поступили висновки комісії по бюджету районів, які нам рекомендують розглянути питання ліквідації. На останній нашій комісії було прийнято рішення, що ми відложимо цей питання, виїдемо з виїзним засіданням комісії по управлінню імуществом сюди, в це комунальне підприємство, будемо розбиратися на місці. Два додаткових поїзди запустять між Одесою та іншими обласними центрами до Дня захисників і захисниць, повідомляє «Укрзалізниця». 12 жовтня поїде перший поїзд до Києва, зворотню – 13-го, від нас до Харкова – 14-го і 17 жовтня, до Івано-Франківська – 12-го числа. До Чернівців поїзд курсуватиме 13-го, 15-го і 17 жовтня, 17-го також можна поїхати і до Львова. Нагадаю, День захисників і захисниць України святкуватимуть 14 жовтня – це офіційний вихідний. Справжнє бігове свято для одеситів та гостей міста на трасі здоров'я стартував Приморський пробіг. Учасникам пропонують 3 дистанції. Про них та інші деталі забігу може розповісти наша журналістка Юлія Віноградова. Юлю, тобі слово. Вітаю, колего, всі в очікуванні старту. Для початку забігу 21 кілометр, 800 метрів та 10 кілометрів. Сьогодні хотілося б сказати, що спортивна неділя. Сьогодні приймають участь у забігу як дорослі, так і малі діти. Ще хотілося б сказати, що був такий приурочений забіг навесні, і ось восени також вирішили зробити такий забіг. Ми сьогодні поспілкувалися з організаторами, сьогодні також учасники очікують призи, закупки, медалі. Зараз можемо почути наживо пряму мову як учасників, так і організатора. У нас сьогодні півмаратон, це 21 кілометр, 10 кілометрів, і забіги дитячі на 800 метрів пам'яті, забіги пам'яті нашої прославленої олімпійської чемпіонки Наді Ализаренко. Зареєстровано у нас було на 10 кілометрів і на 21,1 около 200 учасників, но, видимо, многие не приехали, потому что у нас сейчас сложная как бы ситуация с, как правильно сказать, с коронавирусом. Вот. И, может быть, люди массово стали почему-то болеть, многие не приехали. Вот. Ну, где-то больше 150 человек сегодня на трассе присутствуют. Прямо сейчас вы можете видеть, люди бегут. Вот. Люди приехали не только из Одессы, из Одесской области, таких городов, как Белгород, Килия, Теплодар и другие, но также из областных центров, таких как Львов, Запорожье, Киев, Харьков у нас есть, Николаев есть, ну и мелкие как бы, города, Славянск, Мелитополь. Встановилась тут добру традицію, так что мы сегодня с вами бачимося и надеюсь, вы... Дякуємо, Юлю. Нагадаю, це була журналістка Одеси Лайв Юлія Виноградова з Приморського пробігу, який стартував на трасі здоров'я. Одеська тенісистка не зуміла пробитися до 1/16 фіналу турніру в США. Він триває в Індіан Велсі. У другому раунді, у трисетовому матчі, вона програла іспанці Паулі Бадосі, забравши лише перший. У другому сеті вона зіграла впевнено і перемогла з рахунком 6-2, от в останньому все склалось навпаки. Одеситка двічі програла свою подачу, і це 2-6 у вирішальній партії.